Елайджа змінився за ці роки. Він здався. Ми кулимо йому заспокійливе. На те є вагома причина. Він надто кмітливий для них. Ти вже не будеш самотній. У тебе двоє нових друзів. Ви троє вважаєте, що у вас є надзвичайні здібності, як у героїв коміксів. Я розробила ефективну терапію для вашого розладу. Світло змусить іншу особистість вийти назовні. Por favor, сеньора! Віддайте мої навушники! Начіпай панель керування, лікарю. Ти не виграєш, звіра! Ви не потиснете мені руку і не дозволите піти звідси. Що ж, вітаю. Чого ти хочеш? Мені цікаво, чи розповіді про надзвичайного звіра правдиві. Познайомиш мене зі звіром? Я Мері Рейнольдс. Завдяки твоїм здібностям ми всі вирвемося звідси і покажемо світові, що ми існуємо. Здається, поганці об'єднуються разом. Ти віриш, що ти Янгол Месник, напарнику? Я вірю. Помстися за нас. Я мушу вийти звідси раніше за нього. Я контролюю ситуацію. Найрозумнішого завжди недооцінюють. Це вже до кінця, Девід. Я знайшов того, хто вимагатиме всіх твоїх зусиль. Не треба ховатися в тіні. Ти можеш спробувати зупинити нас. Багатьом доведеться загинути. Отже, хто хоче пообідати сендвічем з джемом? Ми не повинні володіти такою силою. Нарешті всі ми разом, щоб світ побачив, на що ми здатні. А вам краще забиратися. Що ти накоїв, Елайджа?